Моє вітання усім, хто щойно приєднався до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю» і сьогодні маємо свято – Всесвітній день письменника. Власне, про майстрів слова і будемо говорити з керівницею Дніпровського видавництва «Ліра» Оксаною Нечай. Отже, мої вам вітання у нашій студії. Добрий день. Рекорд, мабуть, за усі роки, скільки я працюю на телебаченні, такої кількості книг на нашому робочому столі ніколи не було. Тобто про майстрів слова. Це не всі, звичайно. Але все ж таки, кілька слів для початку про ваше видавництво. Ну, по-перше, я хочу долучитися до привітань. Привітати всіх працівників слова, всіх тих творчих особистостей, які працюють, зробили працю свого життя, професійну заняття літературою. Знаю про цю професію багато, бо мій дідусь Михайло Нечай, про якого вийшла до його сторіччя книжечка, був письменником. І мій батько також писав книжки. Тож я знаю, що це за професія, яку вона вимагає працездатність, скільки треба докласти зусиль, щоб довести текст до того, щоб його можна було подати в видавництво і надрукувати книгу. Тож вітаю всіх причетних зі святом і про наше видавництво. Звичайно, працюємо з авторами, з письменниками, які звертаються до нас своїми рукописами. Видавництво нашому вже понад 25 років. Було воно створено у 90-ті роки моїм батьком. Фірма наша сімейна, заснована у місті Дніпро. Починали ми з поліграфічного невеликого підприємства, а потім долучилися до видавничої справи. Сьогодні на підприємстві десь понад 100 найменувань книг виходить на рік. Це досить багато. Колектив у нас не дуже великий, понад 15 осіб, але дуже професійний. Сьогодні видавництво «Ліра» приймає рукописи від набору, проходить коректуру, верстку, розробку дизайну обкладинки і макет книги, а потім саме друкується тираж і вже потім тираж поступає на реалізацію. Якщо говорити, аналізуючи як професійна людина в цій сфері, наскільки є зараз попит на друковану літературу? Ну, життя наше змінюється, звичайно. З'являються електронні версії книжок, аудіокниги. Але це не змінює того, що текст треба довести, вичитати, відкоригувати. Іноді потрібно редагування. А також, звичайно, є таке авторське право, яке видавництво саме захищає. Для чого взагалі потрібне видавництво? Кожне видавництво в Україні має, ну, повинно мати такий сертифікат виробників і розповсюджувачів видавничої продукції. Якщо видавництво належить до цього реєстру, воно має надавати книжкам код міжнародний ICBN, який має кожна книжка. І саме цей код і є захистом авторського права, з якого потім робиться штрих-код, і саме ця книжка є захищеною від піратських посягань. Тобто, починається з цього. Видавництво готує книжку, з автором укладається договір, і саме вже потім видавництво з урахуванням усіх вимог законодавства відтворює тираж. Звичайно, електронні книжки мають право на існування, але електронне видання, воно
так скажімо, не стійке. Воно через деякий час зникає, якщо його не зберігати в спеціальних архівах. Може бути просто комп'ютерний глюк, і вся робота пропадає. А фізичний об'єкт, книга, вона має можливість залишитися на роки. Добре, який алгоритм дій письменника, який, ну, принаймні, хоче видати свій твір, свою книгу? Письменники, ті, які мають таку професію, вони зазвичай знають всі ці вимоги, бо це їх професія, і у деяких з них і нам варто повчитися. Ну, так, наприклад, у нас була співпраця от з Миколою Миколаєнком. Будь ласка, наш оператор зараз покаже. Так. І дуже цікава особистість, цікаві у нього вірші. І він, до речі, одного року з моїм дідом, 19-го року народився. І буквально не дожив до свого сторіччя. Оце остання його книжечка. А взагалі багато у нього книжок поетичних, які виходили у нашому видавництві. Так він був редактором все своє життя. І у спілкуванні з ним ми багато чого від нього навчилися. Професійні письменники знають і вміють працювати з видавцями. Але починаючі письменники повинні розуміти, що перш за все треба довести свій текст, завершити роботу над книгою, а тоді вже подавати його до видавництва. І, звичайно, коли потрапляє текст до видавництва, до нього підключається достатньо великий колектив людей. І це і коректори, і редактори, і верстальники, які створюють саме верстку, займаються оформленням ілюстративного матеріалу, розробкою обкладинки. І на виході це вже робота колективу, не тільки автора. Пропоную поговорити про письменників нашого краю в контексті, ну, книг багато, і, мабуть, вони розкладені за певною тематикою. Що найбільш цікаво друкувати особисто вам? Який напрямок? Ну, наше видавництво працює по деяким схемам. Одна з них – це видання книжок за кошти автора. Це коли автор починаючий і ще невідомо, як його сприймуть, то ми пропонуємо починаючим авторам зробити невеликий промо-тираж до 100 примірників, зробити презентацію, а потім уже йти далі, вирішувати, як як строїти свій видавничий проєкт. Ну, до речі, ви сказали про 100 примірників, це скільки з власного гаманця приблизно потрібно витратити на невеличку книгу? Ну, вартість дуже різна. Все залежить від кількості сторінок. Так. От, наприклад, книжечка молодої поетеси, нещодавно вона її випустила, Оксана Підгурська. Вона, до речі, дуже гарно оформлена малюнками, ви бачите. Щодо вартості, звичайно, дуже важливо, з яких частин складається вартість книги. Скільки сторінок, чи є кольоровий друк, чи є ілюстративний матеріал в книзі, який її загальний тираж. Виходить так, чим більше тираж, тим дешевше один примірник. І якщо, скажімо, є тверда палітурка в книзі, як, наприклад, тут, то тверда палітурка обходиться дорожче, ніж м'яка палітурка. Ось книжечка, нещодавно, яка була презентована, Наталія Гейман, «Лінія світла». До речі, дуже успішно пройшла публікація, наскільки я знаю, Наталія вже збирається додруковувати свій тираж, бо він вже майже розійшовся. Скажу більше, що Наталія – це наша колега, яка є випусковим редактором на 9 каналі, час від часу працює в ефірі, і ми дуже радіємо від того, що
людина працює в іншому напрямку, як людина майстер слова, і дай Бог їй здоров'я, а ваша допомога дуже слушна в даному контексті. Так. Скажіть, будь ласка, яким чином ви відбираєте, кого видавати, кого ні? Ну, ми не можемо сказати, що ми прям відмовляємо комусь. Це дуже така делікатна справа. Ну, якщо ми бачимо, що текст треба допрацювати, ми можемо запропонувати свою допомогу, наприклад, літературного редактора підключити. Якщо є помилки, ми завжди можемо їх допомогти виправити. Ну, а як видавництво з таким патріотичним напрямом, ми завжди підтримуємо наших місцевих авторів. З особливим ставленням до них завжди відносимося. А також підтримуємо, звичайно, наші власні краєзнавчі проекти, які ми робимо за свій кошт, не за кошт автора. А всі ці книжки, які ми робимо, власні проекти, вони представлені на нашому сайті. Там є інтернет-магазин Lira.dp.ua, якщо зайти, можна продивитися. Вони представлені нашим, наприклад, автором Віктором Зарубою. Це наш історик, який працює в місті вже давно, займається вивченням історії козацтва і історії дворянства. Багато книжок його у нас є представлені, і по кількості вже 20-та книга вийшла спільно з Віктором Миколаєвичем. Це «Кодацька фортиця над Дніпровим порогом». Ну, я не брала, бо вони дуже об'ємні, енциклопедичні, їх можна подивитися на нашому сайті. А ще в цьому році, звичайно, великий інтерес до історії міст і сіл нашої області. Тобто, так от, да. Кожна місцевість хоче відродити свою історію, принаймні закарбувати її у книжках, так? Така цікава книжка вийшла щодо історії Кам'янського. «Білі п'ятна». Да, автор Олександр Слонєвський і Олег Мороз, відомий меценат Кам'янського. Вона багато ілюстрована, вона на такому кремовому папері «Мюнкен» виробництва. Звичайно, кожне село і кожне місто хоче бачити свою історію таку, як вона була, і достойно оформлену. Тож ми запрошуємо авторів, хто пише про свої рідні села. Так можна сказати, ще от Сурсько-Михайлівка, це автор Зінаїда Грушко-Калінько, вона пише зараз нову книгу, яка про своє село, воно буде називатися «Живи, стара Лизуватка». Добре. Як видавцям, чого особисто вам не вистачає в українській літературі сьогодні? Не вистачає? Ну, таке питання, воно провокаційне, бо я і ставлю на меті почути, адже багато хто зараз пише. Ну, наша література українська, вона народжується, переживає становлення своє. І потрібно авторам, нашим письменникам позбавитися, може, цього комплексу меншовартості. Що вони не такі, як російські, що вони не такі, як там західноєвропейські. Вони дуже класні, вони сучасні, вони дуже чуйні. Українська мова дає їм можливості себе проявити в віршах і в прозі. Так що я думаю, все це попереду, і ми завжди готові допомогти молодим авторам з початком. Ну, до речі, якщо ми вже заговорили про письменників Дніпра, ви навели кілька прикладів, наскільки їм важко конкурувати з закордонними колегами? Певний аналіз. З закордонними? Ну, у кожного з них своя ніша. Закордонні письменники, вони більш такі практичні, ну, ділова література в основному перекладається. А
наша література, вона, от, скажімо, можна назвати це наш письменник, але він давно вже живе за кордоном в Нідерландах. Це Леонід Злобінський. Да, да. Він російською мовою написав. Це онук нашого письменника Олександра Белінова. Такий був 50-ті роки. Дуже у нього проза, яку ще недооцінили, я думаю, до них повернеться, до шестидесятників. А ось він зараз живе за кордоном і пише. І от видає у нас така от була видана книга, і вона користалася великим попитом. Найбільший тираж, який відбувся в стінах вашого видавництва, яку книгу довелося надруковувати і по кілька разів додруковувати? Ви знаєте, щоб з тиражами попит. Зараз у всіх видавництв не так все добре. Але це така тенденція не тільки у нас. Тиражі падають, але різноманітність, кількість найменувань, якість, вона збільшується. Тобто, ну і вартість книжок збільшується. Вже ж нема тих часів радянських, коли страшними накладами друкували якусь літературу. А зараз все це ж комерційна справа. Тому і кількість накладів зростає, а тиражі, ну, 100, 200, 1000, 5000, це вже 5000 дуже класний великий тираж для України. Я бачу перед собою дуже яскраву велику книгу. Розкажіть про неї. Сергій Чайка, автор, да? «До нових берегів». Дуже цікавий теж місцевий наш автор. Це наш художник-баталіст Сергій Чайка, який зробив, ну, разом з нашим видавництвом. Це теж наш проєкт. Його ніхто не спонсорував. Це наша видавнича справа. Ми просто до Дня Незалежності України зробили такий альбом, який, до речі, нещодавно вручили президенту України. Я вважаю, що це дуже іміджова річ. Військові саме вручили йому, бо тут багато батальних сцен, як Україна здобувала свою незалежність. Да. І от цікавий дуже художник, який великий патріот України, хоча сам росіянин. Що ще раз доказує, що... Да. От такі у нас унікальні в Дніпрі є автори. Залишилося кілька хвилин у нас з вами. І доречно було б почути побажання в День свята усім тим, хто займається великою справою, несе слово в маси. Ну, по-перше, хотілося б побажати нашим письменникам творчої наснаги і міцного здоров'я. А ще, знаючи, що зараз багато хто з творчих людей перебуває в депресії за цих всіх подій, які з нами відбуваються, хотілося б донести до них, що вони потрібні, що нам потрібне для нашого суспільства дуже потрібно, щоб письменники працювали, творили, що їх робота і художників, і науковців, і поетів, і письменників, прозаїків дуже важлива для нас всіх, для нашої України. Працюйте, творіть, і все у нас буде добре. Приходьте до нас, до видавництва «Ліра», завжди вам раді. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була керівниця дніпровського видавництва «Ліра» Оксана Нечай. Ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати усіх майстрів слова з професійним святом. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить.